Минулої неділі дві найсильніші футбольні команди регіону Гончарі Ніка та Рокитнянщина зустрілися у фінальному матчі Кубка на приз газети «Вісті Богуславщини». Це найстаріший футбольний турнір району, заснований у 1966 році. Цьогоріч він відзначає свій 60-й ювілей. Із вітальним словом до учасників та вболівальників звернулася начальник відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради Тетяна Куценко. Сьогодні, незважаючи ні на погоду, ні на чудовий святковий день Світлої Трійці, хочу зазначити, що в порівнянні з вчорашньою Лігою чемпіонів сьогодні буде не менш цікава, а більш цікава і запекла боротьба між двома сусідами, а саме футбольний клуб «Рокитнянщина» Рокитнянської селищної ради. Клуб заснований в 2023 році. В боротьбу за 60-й кубок на приз «Вісті Богуславщини» вступає футбольний клуб «Гончарі». Команда, яка базується в мальовничому селі Дибенці Київської області, заснована у 2008 році, приймає участь у чемпіонаті Богуславського району, Кубка районної газети «Вісті Богуславщини» та Суперкубка. За 18 років команда «Гончарі» стала 9 разів переможцем першості району, 4 рази завойовувала Кубок району та 4 рази Суперкубок. У 2019 році команда «Гончарі» була учасником першої ліги чемпіонатів Київської області, де вибрала перше місце. Після завершення гри ми поспілкувалися з головою Богуславської районної федерації футболу Сергієм Унгуряном. Сьогодні ми всі були присутні на ювілейному розіграші кубку, відкритого кубку Богуславської громади на приз газети «Вісті Богуславщини». Це вже 60-й ювілейний розіграш. Хочу сказати, що цей турнір є один із найстарших турнірів по всій Київській області. В цьому році в розіграші приймали участь 6 команд. Це команди Гончарі Ніка Дибенці, Талісман Хохітва, Факел Таращанської громади, об'єднана команда Миронівської громади «Космос» Колос і команда з Обухівщини «Комунальник Обухів». Було проведено попередній етап, півфінальні матчі, які складалися з 2 матчів. І сьогодні ми були присутні на фіналі, де 2 найкращі команди. Це минулорічний переможець Кубка команда «Рокитнянщина» зустрілася із флагманом нашої футбольної громади командою Гончарі Ніка. Цікавий матч був, була цікава боротьба. Так, як завжди буває у футболі, є переможець, є переможений. Такі правила спортивної гри, зокрема футболу. Гончарі були сильніші, але я хочу відзначити і команду Рокитнянщини, яка довела свою спроможність, тому що двічі грати в фіналі – це випадково неможливо. Хочу привітати команду Гончарі Ніка після декількох років перерви, затища, не знаю, як це правильно назвати, але вони знову вернулися на футбольну арену і довели, що вони дійсно найкращі, найсильніші, є флагманом нашої футбольної Богуславщини. Дякую президенту клубу Петру Миколайовичу Гавриленко за те, що він спонсорує команду, надає їм можливість грати, а решту все за футболістами, які довели, що вони спроможні, вони сильні, вони можуть перемагати. Професійна гра і наповнення було якраз гравцями такого професійного рівня, і дуже приємно, що за команду Богуславщини виступають збірники України. У нас є 2 хлопці, які вихованці Богуславського дитячого футболу, які зараз виступали за збірну України по міні-футболу. І сьогодні вони були присутні на цьому полі, показали свою майстерність своїм співвітчизникам, землякам.
Ну і результат, відповідно, не зачекав себе чекати. Я задоволений цими футболістами і цією командою. За його словами, футболісти обох команд продемонстрували змістовну та видовищну гру, а вболівальники отримали справжнє задоволення від матчу. Водночас, основою спортивних успіхів залишаються наполеглива праця, систематичне тренування та належна матеріальна підтримка команд. Ви розумієте, що це ж не професійний футбол і не професійна команда. Підтримувати потрібно для того, щоб хлопці, які займаються цим видом спорту, щоб вони хоча б не тратили своїх коштів на те, щоб сюди приїхати, на те, щоб похарчуватись. Ми компенсуємо тільки ті витрати, які вони мали би потратити свої кошти, а решту ми не додаємо. Тренуються вони самостійно, підтримуємо тренерський склад, матеріально-технічну базу, одежу, м'ячі. Це теж потрібно сьогодні оплачувати. Слава Богу, все складується. Дуже прикро, що на великій арені такий футбол зараз не проводиться на Богуславщині в зв'язку з цією адміністративною реформою. Думаю, може трохи пізніше, а може з причин такого періоду військового, що не проводиться чемпіонат району. Ось в 22-му він був започаткований, але щось не те. Міні-футбол проводиться, а великого футболу нема. Набагато ж, ви ж самі маєте оцінити, що видовищність у великому футболі вона набагато більша, ніж на міні-футболі. І дуже приємно, що відбувся такий кубок, що він вже 60-й, що він залишився на Богуславщині, і хлопці перемогли. Фінальний поєдинок вийшов динамічним і напруженим. Футболісти Рокитнянщини прагнули зберегти трофей у себе, однак цього разу богуславська команда Гончарі Ніка зуміла повернути кубок додому. Я не можу назвати авторів голів, тому що голів було 9. Але скажу, що в першому таймі була перевага команди Гончарі, які забили 4 м'яча. Думаю, що рокитняни просто не очікували такого натиску, такої злаженої гри від команди Гончарів. І поки вони пристосувалися, навели порядок, на жаль, вже пропустили 4 гола. В другому таймі рокитняни перебудувалися і довели, що вони також спроможні, забили 3 гола. Пропустили, правда, ще двічі, але довели, що вони можуть грати в футбол, що вони можуть зробити висновки з яких невдач. І другий тайм вони виграли з рахунком 3-2, але футбол складається з 2 таймів, тому переможуть, звичайно, Гончарі, які забили на 3 голи більше. Моменти були, декілька моментів хотілося відзначити, особливо в команді Гончарі, які в першому таймі дуже активно і наполегливо атакували, особливо через свій правий фланг, де гравець зумів забити 3 м'ячі, доказав свою майстерність. І рокитняни, поки зрозуміли, звідки йде основна загроза, вже програвали з досить таки великим рахунком. Але ще раз хочу сказати, що в другому таймі вони довели, що також вони вміють грати в футбол. Церемонія нагородження переможців та вручення головного трофею відбулася за участі головного редактора газети «Вісті Богуславщини» Лариси Угнівенко. Закінчився 60-й ювілейний розіграш відкритого кубку Богуславської територіальної громади на призи газети «Вісті Богуславщини». Я вітаю 2 найсильніші команди, 2 фіналіста, які сьогодні розіграли цей приз. Вже ще раз хочу наголосити, вже 60-й. Це один із найстарших турнірів у Київській області. Так що я ще раз дякую за те, що ви активно приймаєте участь у цих змаганнях. Я хочу подякувати команді Рокитнянщини, яка довела свою силу. Це володар Кубка 25-го року, фіналіст 26-го року. І, надіюсь, ви будете в подальшому також приймати участь в наших турнірах. Я вітаю команду Гончарі Ніка,
нарешті після кількарічного відсутності на великих турнірах у нашій громаді ви вернулися і довели, що ваш клуб є флагманом футболу нашої громади. Дякую вам, дякую вашому президенту Авраленко Петру Миколайовичу. І надіюся, що це повернення буде не одноразове, а на постійній основі. Дякую ще раз вам всім. Нагороджується команда Рокитнянщина, фіналіст 60-го відкритого розіграшу Кубка Богуславської ОТГ з футболу на призи газети «Вісті Богуславщини». Хочу запросити до слова головного редактора газети «Вісті Богуславщини» Угнівенко Ларису Петрівну. Будь ласка. Вітаю всіх присутніх, учасників, гравців, болівальників, спонсорів. Дякую за такий чудовий сьогоднішній день, який співпав із нашим християнським святом. І хочу нагадати, 60 років тому наші попередники, я скажу, багато з нас ще не народилися, започаткували цей турнір з найулюбленішого тоді виду спорту. Я думаю, вони не сподівалися, що він проживе так довго, а може навпаки надіялися. 60 років, за цей час дуже багато минуло всього, але кожного року проходить цей турнір, міняються команди, але не змінюється привабливість футболу для всіх нас, любителів, болівальників. Наші попередники не могли знати, що цей 60-й турнір випаде на такий важкий рік, як і попередні 4, на роки війни. Спасибі захисникам України, які дають нам можливість дивитися футбол, вам грати в футбол, сил вам, здоров'я. Дякуємо команді Рокитнянщина, спасибі, що ви з нами, що ви минулого року виграли, цього року трошки поступилися, але запрошуємо, приїжджайте наступного і фортуна буде до вас, може і іншою. Хочу привітати наших земляків. Дуже радісно, що цьогорічний ювілейний кубок залишається у нас у громаді. Спасибі великій команді Гончарініка. Вітаємо. Перемогли сильніші, тому до наступних турнірів. Сподіваємося, всі ми зустрінемося, може в ширшому колі, до наступного року. Дякуємо. Нагороджується команда Гончарініка, село Дибинці, переможець 60-го відкритого розіграшу Кубку Богуславської ОТГ з футболу на призи газети «Вісті Богуславщини». Кубок вручає головний редактор. Він уже з пивом трошки. Акуратно, то коли Сігорюня його піднімав Лесик, то Свято відбулося. Ми хочемо, працюємо над тим, щоб це свято продовжувалось. Ви знаєте, що футбол на Богуславщині грають цілий рік без перерви. У нас є чемпіонат, у нас є кубок, у нас є суперкубок, це великий футбол. У нас є маса турнірів змінів футболу. Тому футбол є. Він буде, він процвітає. Надіюсь, що зміниться часи. Надіюсь, що закінчиться війна, Україна переможе, і ми будемо вже мати і більше команд, і більше можливостей, більше завзяття, можливо, навіть більше і настрій, щоб люди грали в футбол, приходили на стадіон, вболівали. І хочу, звичайно, подякувати нашим Збройним силам, які дають нам можливість отут грати, дивитися, займатися своїми справами. Дякую Збройним силам України за надану можливість грати в футбол.